Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. Дуже дякую, що дивитесь, підтримуєте лайком. І в цьому відео ми продовжуємо заповнювати альбом пам'ятних ювілейних монет України. Я купую собі монетки на Віоліті. Посилання на розділ я залишу в описі. І ми заповнюємо разом оці сторінки альбому. Вже деякі монетки доволі складні і в дуже гарній якості я вже поклав. Залишилась монетка Монети України тут на першій сторінці, а далі ще є багато, що можна заповнювати. Але перед тим хочу подякувати всім, хто донатить. Друзі, актуальний збір для ЗСУ буде у першому коментарі. Будь ласка, підтримайте. Ми робимо цю перемогу разом, донатами, підтримкою, з підтримкою своїх родичів, друзів, які воюють. І дуже вам дякую всім, хто продовжує донатити. І так, переходимо до монет. Оця монетка, яку я довго шукав, це монети України, і я таки знайшов її, але знайшов навіть не одну, а декілько. По-перше, хочу сказати, що ця монета, вона йде в різних варіантах. Монета України, вона у нас 96-го року датована на монеті, хоча вийшла вона в березні 97-го року і планувалася випускати як обігова монета. Дуже вона красиво показує весь монетний ряд України. До речі, на жаль, зараз майже весь монетний ряд прибрали. Із цих монет залишилось тільки 50 копійок та 10 копійок. Вже ось такої гривні немає. 25, 5, 2, 1 копійка вже не немає їх у обігу. Тому ця монетка ще цікавіша і ще дорожчі з кожним днем. У каталозі Максима Загреби ми можемо побачити ось ці монетки України, і вони розказують, чим же вони відрізняються. Коли я купував собі ці монети, я звернув увагу на особливості розміщення ягід калини на деяких монетах. Це п'ятий кошик ягід калини, монетки 1 копійка та 4 кошик монетки 5 копійок. І дуже цікаві різновиди я отримав, хоча в альбом я розміщу тільки одну з цих монет. Вона була також ось в такому форматі в запайці. Ці монетки планувались для наборів, і вони були в наборах, але, як бачимо, вона окремо потрапила до мене. Їх, ви знаєте, в ті часи просто вирізали, просто розраховувались. Ось ця монета була якраз в такій запайці, але, ви знаєте, дуже-дуже поганий стан був в самої запайки, вона просто розлазилась, тому я її дістав. І саме по собі монетка в дуже гарній якості. Я одну дістав, одну залишив так, бо так легше її, наприклад, продати або поміняти на яку монетку, бо хочеться заповнити цей альбом, а вони тільки-тільки ростуть в ціні. Що можу сказати? Як ви знаєте, по різновидах монет, що відрізняються вони штемпелями з кількістю ягід калини в різних монетах, бо були пробні монети, бо щось мінялося тоді, чеканили монети в Луганську, на Луганському верстатобудівному заводі, перший монетний двір України. Саме там ця монетка у нас і карбувалася, тираж у неї 250 тисяч штук. Дивно, що при такому величезному тиражі не ясно, де всі ці монети поділися. Хоча я чув історії, що просто люди отримували зарплатню ось такими монетами і розраховувалися в магазинах, бо на той момент, на 97-й рік, це були серйозні гроші, 2 гривні, це був $1. $1, що можна було купити тоді за ці гроші? Напишіть в коментарях, якщо знаєте. По вартості зараз така монетка коштує від 400 гривень і в залежності від варіанту
різновиду. Тут в каталозі ціни, на жаль, не дуже актуальні, бо вже вони вирісли. Тобто 450-500 гривень, різновиди коштують до 1000 гривень. Але все залежить від стану збереження монети. Чи нема подряпин, чи немає якихось ударів. І взагалі, наскільки монетка в гарному стані. Ці монетки обійшлись мені десь по 350 по 400 гривень за монету, плюс доставка, в принципі, доволі вигідно. Я думаю, що вони будуть тільки-тільки дорожчати. Ще раз кажу, що посилання на Violet я залишу у описі до цього відео. Яку монетку я ще купив ось в такому холдері? Це сліпак. Ми бачимо піщаний. Ця монета йде також в цей альбом. Він до 2005 року, бачите, до 2005-го. Тому перший том. Тому ця монетка якраз ідеально підходить. Вона 2005 року в холдері. Давайте її розпакуємо. Тираж цієї монети доволі великий. 60 тисяч екземплярів. Але у неї дуже-дуже цікава тема. Зараз така монетка коштує від 200 гривень і може бути більше, також в залежності від стану. До речі, ми бачимо тут вже в нових монетах з 2004 року логотип банкнотно-монетного двору нашого, де карбуються в Києві ці монетки. Якщо брати ось цю монету, та монети навіть обігові, на них не наносився цей знак. Ми бачимо, що немає знаку монетного двору. Бо ці монети чеканились в Луганську на верстатобудівному заводі. Хоча він і так називається перший монетний двор, хоча офіційно його не признали і поки такої інформації немає. Тут ми бачимо логотип монетного двору є. І ось така дуже-дуже красива монетка. Ця одна з моїх улюблених серій. Далі, що ще я купив, зараз покажу і будемо розміщувати в альбомі. Наступна монета, це монетка у нас Ліра. Ви бачили вже такі монетки з цієї серії у мене в альбомі, я додавав їх. І вона дуже красива, біметалева. Особливість цієї монети. По-перше, у неї тираж також не дуже і маленький, не дуже великий, 30 тисяч екземплярів. У них у всіх діаметр 28, маса 9,4 грама. Номінал 5 гривень, 2004 року ця у нас монетка, вона випускалася в грудні. Бачимо ось такий дуже-дуже гарний візерунок. По ціні, до речі, ця монета набрала вже більше 1000 гривень. Якщо ви знаходите її в гарній якості дешевше, ніж 800 гривень або 700, це дуже-дуже гарно, бо монетка доволі рідкісна і треба додавати в альбом. Я зараз їх ще не протирав спиртом. Давайте я покажу, як воно виглядає до того, як я протер, а потім покажу, як вони розміщуються вже в альбомі. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, які монети у вас є в колекції з монет обігових. Не обігові, які з монет є у вас в колекції з пам'ятних монет, дуже-дуже цікаво. І будемо розміщувати. Так, давайте ще раз покажу, що я взяв ще там на обмін. Це 5 гривень, 350 років, місту Харкову, 2004 року. Ну, мені здається, що у мене така монетка вже є. І бачимо, да, бачимо я 2003. І ось так, у мене Харків вже є, тому ця монета піде на обмін, також як і ця. Якщо ви у Львові, напишіть, будь ласка, коментар, я додам вас в телеграм-групу, може якимись монетками поміняємось, може у вас є якісь дублі, ви захочете собі в колекцію в гарному стані, мені здається, ну да, це я брав у колекціонера, який їх не доставав з холдерів, але монетки дуже-дуже гарної якості, ніяких забоїв, ніяких проблем з полем монети немає. І мені здається, що саме та монетка, яка у мене тут, також в колекції, тут теж все в порядку, я ще передивлюся, може трохи блікувати. Також, цю монетку я вже показував, коник я її розміщав 2003 року, мені подобається, піде на обмін. Монетка, яка буде вже
в наступний альбом 2006 року. Так, вона сюди не йде. Бачите, у мене взагалі тут немає в цих роках монет. До речі, дуже шкода, у мене загубилась колекція деяких монет на пошті або якось при пересилці з Харкова. Просто не можу знайти в зв'язку з цією ситуацією з військовою. Монетки десь загубилися. Ну, сподіваюся, що ще знайдуться. Ось, це у нас Франко. У Львові є університет імені Франка. Ось доволі відомий, і багато студентів зараз там навчаються. Багато хто з Харкова перевівся і з інших міст там проходить навчання. Так, давайте зараз я вам покажу, як ми додамо цю монетку в колекцію Монети України. Я її зараз протру, щоб вона була повністю в спиртом, і покажу, як вона розміщується. До речі, друзі, хотів розказати, як деякі люди збирають монетки в різних різновидах. От саме такі монети України. Існує ось такий набір до Дня Незалежності України, який зробив у нас канал Magic Money. Сергій, вітанечка тобі. І ось тут, коли ви заповнюєте обігові монети, коли заповнюєте ювілейні, зверху можна додати різновид монети України. Трошки ви заплатите більше, да, ніж звичайна монета України, але, як цікаво, що можна додати різновид цієї монетки. І ось так виглядає, бачите, дуже-дуже чудова ця папочка. Зберігаються монети, тут інформація про всі-всі-всі монетки, з яких вони зроблені металів. Давайте покажу вам. В різних роках, але бачите, тут написано метал. З якого металу саме ця монета? Передайте, будь ласка, вітання Сергію з каналу Magic Money. Добрі і щирі вітання від каналу Фартовий колекціонер. Всім, друзі, бажаю гарних колекцій. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в нових відео. Бувайте!